Це траса МРФ Лозова Павлоград. Вона зв'язує два міста обласного значення – Харків і Дніпро – і чотири райони. Водії після сходження снігу буквально шукають дорогу на дорозі. Після цієї зими ужасно, хоча, в принципі, осінню великих нареканий не було. Ось це не знаю, качество асфальту, количество, не знаю, що там, автодор. Самое плохое в МРФ. Не встречались, такі плохі ще не встречались по Харкову. Там у коліно, колія, встречні машини їдуть на встречну полосу, переїжджають і їдуть. Дніпропетровський напрямок дорожники визнали найбільш проблемним на Харківщині, а одну з ділянок траси характеризують окремо. Ми всіми силами содержимо дорогу, ямочним ремонтом, це участок дороги Мерефа-Лозовая. Но от Лозової в сторону Дніпропетровської області, в сторону Павлоградського району Дніпра, дорога непроїжджаємая. Першою в списку останніх траса стала тільки зараз. До цього антилідером був напрямок Чугуїв-Мілове-Охтирка. Але там за два роки ремонтів дорогу зробили проїзною. Траса ж на Дніпро є в списку пріоритетів на 2017-й. Але цьогоріч тут мають стати тільки до початкових робіт. Цікаво, що в 2016 році Харківщина стала лідером з ремонту дорожнього покриття. Різними способами було відновлено 4 тисячі кілометрів доріг загального користування. Але нині в області інформують, за зиму дорожнє полотно серйозно здірявіло і замість 330 тисяч квадратних метрів ямковості тепер йдеться про 500 тисяч. При цьому капітальних ремонтів не буде. Зможуть виконати тільки поточні. Їхня вартість сягне 122,7 мільйонів гривень. Із них 30 мільйонів витратять на кільцеву довкола Харкова. Інтенсивність руху тут 18-20 тисяч автівок на добу. Дорога ж потребує капремонту, адже потріскалася бетонна основа. Після втручання ремонтників полотно протримається ще 10 років. Тріщина образування, яке ми маємо на початку сезону, впоследствии вода, мороз разрушает появление ям. Мы запланировали устройство двухслойных поверхностных обработок по новой технологии «Мультимак». Планируем продолжить эти работы. Нам необходимо сохранить нашу окружную. Нет пока возможности построить первую категорию. В області порахували, що дорожників нині фінансують на 25% від потреби. Тому з минулого року до ремонтів стали підключатися і місцеві бюджети. Але так званий «золотий вік» у ремонті доріг чиновники чекають у 2018 році. 35% всіх зборів на дороги будуть залишатися в області. І дороги місцевого значення будуть передані на баланс органам власті по областям. Этот закон уже принят, подписан, он вступает в силу 1 января 2018 года. Что это значит? Если Харьковская область собирает в год дорожных сборов порядка 1,3 млрд, то 35% останется у нас, и это серьезные средства, которые никогда не направлялись на дороги местного значения. Тим часом водії побачать перші реальні роботи на дорогах Харківщини вже з середини березня, коли просохне полотно. Анна Черненко, Ігор Мельник, Володимир Павлов, Вісті.